Салют, піпл, з вами Хьюман, плюс один окупант і плюс один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. А сьогодні, друзі, я вам розповім про український кіберспорт та хто його гонбить. І спойлер, це не Наві. Цього разу. Подивимось на українізацію Сабнаутіка, та ще подивимось, яким чином можна пограти в Тесла, в ігри Elden Ring та інші. Розглянемо трошечки чуток про третю ластуху, ну і ще, звичайно, про кіноадаптації, які нас очікують. VR-режим від Resident Evil Village, новий горор від Bloober Team і ще багато чого цікавого, як завжди. Тож го дивитися, я створив. Українська кіберспортивна організація Bait eSports анонсувала новий склад з Dota 2. До команди увійшли 4 українці та 1 перуанець. А що, можна грати без росіян? Тож, у нас у команді легендарний українець Данило Денді Ішутін, і, до речі, він також є одним із засновників команди. І крім Денді, до команди запросили ще одного досить відомого кіберспортсмена Гліба Фанік Ліпатнікова. А от доповнили команду ветеранів українці Денис Стоунбен Корж та Олег Лодайн Кваша. Ну і не забуваємо про перуанця Джоела Морі Мус Озамбела. А офіційний твіттер-аккаунт команди написав допис, в якому опублікував всі ці імена. Зазначається також, що команда Bait раніше виступала у Східноєвропейському регіоні, але цього року клуб викупив місце у Wild Card Gaming у першому дивізіоні північноамериканського DPC. Про це стало відомо з сайту DotaBuff. Там побачив, що ID нового власника слота збігається з унікальним номером Данила Ішутіна. А загалом це означає, що новий сезон клуб почне з першого туру. Це у нас з 8 по 29 січня наступного року, тобто 23-го. Ну і звідти, звичайно, найкращі команди будуть відбиратися на мейджор наступного сезону. Які ж класні в нас українці, подумали ви, коли дізналися минулу новину. Але, друзі, я вимушений вас розчарувати, тому що така правда. І зараз річ не про Наві. Бо в час, коли Денді збирає собі українців для Доти, інший український клуб Hellraiser збирає повністю російський склад з тієї ж Доти. Ну, як кажуть, не Наві єдиними. Клуб підписав повністю російський склад. І воно й очевидно, бо в них SEO команди з Росії. Тож, до складу увійшли колишній учасник клубу Bad Boom Team Нікіта Даксен Кузьмін, який ще відомий от такими от вислами в мережі. Так, дійсно достойний кандидат в українську команду. Чи не так, Hellraisers? Ну а компанію йому склав колишній капітан Наві Алексій Солоберезін. Крім того, в команді присутні росіяни по типу Глеб Депресткіт Зирянов, Матвій Мієро Васюнін та Владислав Антарес Кертман. Організація також повернула на посаду тренера Олександра Ноофір Чорочкіна, якого звільнили у березні. Тож колишній український клуб дебютує в першому сезоні східноєвропейського DPC 2022-2023, який відбудеться з 9 по 29 січня 2023 року. Бля, блювати хочеться. Це мерзость. Це реально мерзость, типу. Тож тепер мінусуємо ще і їх. Вау, ось так от у нас на 10-му місці війни відбуваються справи. А ви думали, лише Наві намагаються дістатися дна? Здається, дехто вирішив перетягнути на себе весь хейт наступного сезону. Тож, друзі, ви можете не соромитися, піти в Твіттер і розповісти все, що ви думаєте про дану команду і дані вчинки. А нещодавно студія Unknown Worlds, вона опублікувала оновлення своєї гри Subnautica. І нам з вами є чому радіти, тому що в гру додали нарешті українську мову. Підтримка української текстової локалізації, вона давно зазначена в описі гри, але на практиці в консольних версіях її не було. Зазначається, що локалізація була у Steam-версії гри, а також в сиквелі Below Zero, яку готувала команда Unlock Team. І от нарешті ситуація змінилася. Щоправда, не для всіх платформ. Тож, ну, ми розбиратися. Студія повідомила, що в PS4 додана офіційна підтримка української, а в PS5 офіційна підтримка української плюс перекладені трофеї. У Windows Store ситуація трошечки гірше, адже хоч і невдовзі має додати українську, але це буде неофіційна підтримка. Так само, як і в Xbox One, Xbox Series та Nintendo Switch. А от озвучення в грі лишається тільки англійською мовою. Також в оновленні гри розробники перенесли Subnautica та Below Zero на уніфіковані версії Unity. Плюс покращили систему збереження, виправили понад 800 багів і пообіцяли кілька оновлень у новому році. Але я все ж таки задоволений додаванням української мови. От саме тому і треба казати всім,
що мова для нас важлива. Розробники це чують і розробники її додають. Але, друзі, це все при тому, якщо ми будемо купляти ігри, в цілому купляти, також купляти, а не піратити, купляти тут і зараз, робити огляди, стрімити їх, проходити і таке інше. Тобто давати зрозуміти, що ми і грошима, і медійність тут маємо змогу і маємо бажання популяризувати продукт творця. Він побачить, що українців багато її купують, грають, бачать там скільки в відсотковому, ну в відсотковій кількості це є. Ну і будь ласка, чи ми гірші, блін, в порівнянні з Польщею? Я думаю, може і мені протестити цю гру тепер українською мовою. Напишіть в коментарях, цікаво дізнатись. Ну, я вже якось розповідав, можливо, навіть не один раз, про те, що у Тесла було бажання і, в принципі, реалізація додати Steam у свій електрокар. І от нещодавно з'явилась новина, що вони все ж таки це зробили. Зазначається, що Тесла і Ілона Маска перетворили свої електрокари у геймерські ПК на колесах. Адже з останнім апдейтом в бортову систему додали підтримку сервісу Steam. Тобто тепер можна грати в десятки тисяч різних ігор. Щоправда, підтримка Steam доступна тільки власникам Tesla Model S і Model X, ну, останніх поколінь, які ще й оснащені процесором AMD Ryzen з графікою RDNA 2. І, до речі, за потужністю вони не поступаються PlayStation 5. Тож виходить, що всі інші можуть лише їздити на своїх автівках. Ну а сам Ілон Маск написав у своєму твіттері ось наступне. І причому буквально у своєму твіттері. Цитую. Ви можете грати у Cyberpunk, Elden Ring та тисячі інших ігор у своєму автомобілі з епічною звуковою системою. Одночасно з цим Tesla представила фірменний зовнішній SSD-накопичувач на 1 терабайт, який стане доступний для покупки в лютому 2023 року за ціною 350 баксів. І його можна використовувати не тільки для завантаження ігор, але й для зберігання відео з автомобільних камер Tesla. Тим часом, польський розробник Bloober Team, який, до речі, останнім часом видає гарні горори, опублікував шикарну новину про розробку наступної гри. І це надзвичайно survival horror. Глобальним видавцем виступить американська компанія Private Division, а наразі анонсована гра не має навіть назви. Скоріш за все, це пов'язано з тим, що гра знаходиться на ранній стадії розробки. Проте генеральний директор студії Пьотр Бабієно зробив багатонадійну заяву, в якій говориться, що цей горор допоможе їм стати лідером в індустрії жахів. Ну а більше подробиць розробники пообіцяли надати в майбутньому. Зараз же Bloober Team вже зайнята розробкою ремейку Silent Hill 2 разом з Konami, і виробництво якого вже майже завершено. Крім того, у студії запланований реліз нової частини Layers of Fear на Unreal Engine 5 на 23 рік. Ну а порившись по коментах, ми побачили ще дещо цікаво. На твіт «Не робити камеру від першої особи» блубери відправили цікаву гівку. І чи можна вважати це згодою? Ну, ми б хотіли в це вірити. Тож так, чекаємо тепер з вами більш розгорнутого анонсу, але, ну, явно вже не цього року. Нещодавно один із авторів мультсеріалів «Рік і Морті» і «Зворотної сторони землі» Джастін Ройленд разом із командою зі студії Squatch Games випустив новий пригодницький шутер High on Life. І також був представлений новий трейлер, де ви можете побачити трохи геймплею гри. Тож за сюжетом ви берете на себе роль міжгалактичного мисливця за головами, який мандруватиме різними світами та винищуватиме злочинців. І під час пригоди ви зможете залучитися підтримкою харизматичних союзників у вигляді зброї, яка говорить. Ну і познайомитися із кумедними персонажами. High on Life вона доступна на ПК, Xbox One, Xbox Series S, X, а також гра доступна за підпискою ПК і Xbox Game Pass. А якщо ще не бачили, то на моєму летсплейному каналі Human 2 Скепські стріми вийшов іграла та огляд цієї гри. Тож пропоную підписатися і глянути, вийшло прикольно. Але і ви не соромтесь залишати коментар під відосом. І, до речі, що прикольно, коли я записував цю гру, то виявилось, що багато росіян, вони не гадують, що гра не має російської мови. А знаєте, чому не гадують? Тому що вони не шарять англійську. Ха-ха, а ми шаримо, ми проходимо. Не так давно в Твіттері з'явився допис одного інсайдера, якого звати Viewer Anon. Так от, він заявив, що наступною грою Ніла Дракмана, тобто компанії Naughty Dog, стане гра The Last of Us Part
3. Наразі це і знаходиться в розділі чуток, адже заява інсайдера звучить як, власне, заява інсайдера. Поки що відомо, що Naughty Dog працює над мультиплеєрним проєктом з цієї франшизи. І подробиці про який очікується лише наступного року. А якщо вірити Viewer Anon, то перший вийде саме гра-сервіс The Last of Us, а серією Uncharted нібито займеться інша студія. Проте цей інсайдер свого часу розкрив, що в серіалі Netflix Ешлі Джонсон грає мати Еллі. А ще свого часу він першим згадав про існування Crash Bandicoot 4. Проте вірити йому чи ні, тут вже справа ваша, ми будемо слідкувати за цими даними. Може ще якісь витоки будуть. Але тут все ж таки питання, а чи є сенс робити третю частину? Дивитися продовження про Еббі? Хто б там що не говорив, можна було, бо персонаж непоганий. Якби не повісточка, яку зробила подруга Ніла Дракмана, зробивши з Еббі стероїдну жінку. Я знаю, про що я говорю, повірте мені. Готовий суперечатися на 100%. Чи можливо мені цікава історія про Лева, навіть з Еббі? О, повірте, ні. Жанр біполярки та трансгендерів – це явно не моя тема. Можливо, Еллі? Якщо чесно, без Джоела Еллі для мене вже все. Чі мені дивитися, як Еллі зі своєю подругою-лесбіянкою вирощують людину-чоловіка? Чоловіка? Дитину-хлопця? Ні. Тим часом студія Avalanche Software провела наступну демонстрацію гри Hogwarts Legacy. І, до речі, так, я вас в коментарях почув, що вам цікава. Вся ця історія про Гаррі Поттера, весь всесвіт, тож буду про вас інформувати. Користувачам, тобто нам, представили багато основних аспектів проєкту. Було показано, що світ буде відкритим, тобто відвідувати можна буде не лише Гогвартс, а й локації поблизу. А для переміщення можна використовувати як гіпогрифа, так і мітлу. Плюс зазначається, що завантаження локації буде безшовним, тобто нам не потрібно буде чекати, поки прогрузиться наступний екран. Хоча, чесно кажучи, я в цьому не впевнений, в тому випадку, тому що скільки ігор я новеньких вже зараз подивився, пройшов, відчувається, де є шви в грі, хоч ми їх і не бачимо. Тобто статери трошечки бувають. Ну окей. І до речі, як і очікувалось, квідичу в грі не буде. Менше з тим, розробники наповнили світ різними речами. У ході дослідження можна натрапити на селище з торговцями, ресурсами, противників, загадкові місця з випробуваннями, головоломки, квести тощо. І також розробники поділилися своїм баченням бойової системи та боїв в грі загалом. Тож, основна шкода противнику наноситься за допомогою заклинань. Ніякої рукопашки, ну, ви ж чаклуни ж все ж таки. Хоча і в заклинань є свої КД. Проте, я думаю, кастувати звичайну атаку, поки йде відкат, ну, буде стандартною схемою ведення бою. Ну і виходячи зі слів розробників, арсенал заклинань складається із понад 20 варіантів. А якщо уважно дивитися відео, то хтось примудрився нарахувати аж 26 варіантів. Крім того, всі три непрощені заклинання також присутні у грі. Ну і куди ж у відкритому світі чаклунства та магії без спорядження? А його тут вдосталь. Ну, зі слів розробників. Є ті, що бафують, ті, що додають пасивки, а ще спорядження можна покращувати, тим самим додаючи персонажу атаки, захисту та інших властивостей. Чи цікаво, як же ж тут буде виглядати верстак. Коротше, це класичне MMORPG. Ну а загалом нам ще показали звіринець, де можна доглядати за магічними істотами, а також в грі присутня кімната на вимогу, де гравець, тобто ми з вами, можемо меблювати, як йому заманеться, та вирощувати там різні рослини. І я знаю, що наша редакторка Олена є ярою шанувальницею цього всесвіту про Гаррі Поттера. Ну, я думаю, в принципі, багато з вас теж. До речі, про це можете написати в коментарях. Тож, можете сказати, як ви відноситесь до такого жанру ігор? Ну, наприклад, я вам свій час прочитав абсолютно всі книги про Гаррі Поттера. Так, ми нещодавно з вами говорили про те, що ходять чутки з приводу екранізації серіалу, ну, тобто екранізації гри God of War, зробити її з серіалу, плюс, що там ще хоче зробити себе головним героєм, тобто Кратосом, актор озвучування гри. А от тепер Amazon Prime Video підтвердило, що так, серіалу по Богу війни все ж таки буде. Тож, в нас є трошечки, але цікавих деталей з приводу всього цього. Відомо, що серіал базуватиметься на грі God of War 2018 року і розповідатиме про подорож Кратоса і Атрея до найвищої вершини Дев'яти Світів. Заявлено, що шоуранером серіалу стане Рейв Джаджкінс, який працює над серіалом «Колесо часу» та створював сценарій для фільму «Uncharted». І, до речі, фільм про Uncharted вийшов дуже прикольний з Томом Холодом, тож надії мене наразі дуже високі. Ну а сценаристами ж будуть Марк Фергус і Гоук Остбі, які працювали над Залізною людиною та останнім нащадком землі.
ролі, а це теж дуже крутий показник. Ну а серед продюсерів серіалу заявлені Корі Барлох та ще пара працівників Санта Моніка Студіо. А от деталі про початок знімання чи рік випуску серіалу поки ще немає. Як і про акторський склад. Інформації на момент написання новини ще не було. Проте мені от цікаво, кого візьмуть на головні ролі? Ну от, ви особисто, можливо, когось хотіли. Я от, наприклад, ось такий варіант побачив. Що думаєте? Пропоную обговорити все це на нашому Discord-сервері HumanVast. Навіть якщо не по цій темі, то по якійсь іншій, я впевнений, ви точно знайдете однодумців. Або навіть тіммейтів в якусь гру. З войс-чатами та всіляким таким. Тож підписуйтесь. Ну і давайте продовжимо про кіноадаптації. Студія Kojima Productions оголосила про співпрацю з Hammer Stone Studios для виробництва кіноадаптації Death Stranding. Ну, очікувано, що розробкою та продюсуванням проєкту займатимуться Хідео Коджіма та Алекс Лебовичі. А за фінансування відповідає Hammer Stone. І також заявлено, що фільм адаптує, звісно ж, сюжет першої частини гри. Але будь-які інші подробиці наразі залишаються невідомими. Головне, щоб Коджіма встигав працювати як над заявленою другою частиною Death Stranding, так і над майбутнім фільмом. Я в гру не грав, тож цей культурний феномен, скажімо так, трошечки залишився позаду мене, хоча, чесно кажучи, десь годинку я пробігав, ну і якось воно мені не пішло. Не скажу, що не сподобалось, я маю на увазі, що, ну, пограв та й пограв. Проте от фільм я би глянув, а ви? А от якщо нам говорити за Capcom, то як і очікувалось, звичайно, вийде VR-версія гри Resident Evil Village вже наступного року, і це в нас 22 лютого. Тобто виходить, що VR-режим це буде у нас такий безкоштовний DLC. І, до речі, все це одночасно з виходом PlayStation VR 2. Тож у VR-режимі ми зможемо пройти всю основну кампанію. Крім того, в режимі VR використовується дисплей 4K HDR, а також відстеження руху очей та 3D-звук. Плюс режим віртуальної реальності Resident Evil Village також підтримуватиме контролери PlayStation VR 2 Sense, які дозволяють виконувати різні дії у грі. Зброя в режимі VR також стала більш реалістичною. Можна брати зброю в кожну руку та використовувати жести для перезарядження чи розмахування ножем. Ну і насправді такі ігри як Resident, вони краще виглядатимуть сирами у VR, бо гра, наприклад, Resident Evil Village не надто була страшна, але атмосферна, і от онуритися в VR в атмосферу було б супер. А якщо ще ми згадаємо з вами 7 Resident Evil, о там, блін, ссатися можна було навіть не з VR, тож з VR ще краще. Ну це так, просто спогади. Ну просто в мене зараз є флешбек, коли ми з вами грали на моєму стрімерському каналі в Half-Life Alyx, і друзі, повірте мені, досвід, який ти отримуєш через VR, це взагалі неможливо порівняти з тим досвідом, яким ти отримуєш там з ПК чи просто консолю граючи. Ти повинен був туди йти, дебіл. О, давай, йди, давай, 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 давай. А от видавець Koei Tecmo та розробник Team Ninja представили новий геймплейний трейлер рольового Souls-like екшену Wulong Fallen Dynasty, а також оголосило про відкриття попередніх замовлень гри. У новому ролику вся увага присвячена динамічним боям головного героя з різними противниками, солдатами, монстрами та босами. Деяких з них розробники все ж показували раніше, а от інших ви можете бачити вперше. Наразі ж в Steam можна призамовити стандартне видання за 1125 гривень, а делюкс видання за 1565 гривень, яке включає кілька видів броні та артбук. Ну а детальніше можна почитати в самому Steam. Там все написано. Для PS4 та PS5 стандартне ж видання коштуватиме 60 баксів, а Deluxe 85. Такі самі ціни і на Xbox. Ну а реліз Wulong Fallen Dynasty відбудеться 3 березня 2023 року на ПК, Xbox One, Xbox Series SX, PlayStation 4, PlayStation 5. Ну а я зараз хочу висловити подяку всім нашим спонсорам та патронам. Саме завдяки вам ми працюємо і створюємо проект. Саме завдяки вам ми зможемо робити контент тричі на тиждень як мінімум, іноді 4. Все це дає лише можливість того, що нас фінансують тим, як є. Тож все завдяки вам і все заради вас. Ну а якщо у вас є змога і бажання також підтримати, як всі ці наші герої, які ви побачили на екранах, то долучайтесь, в описі є посилання всі. Підписка або на Патрон, або на спонсорство YouTube. Хто скільки може, буде супер, бо це наразі дуже важливо. Це єдине наше джерело для існування, мене і нашої команди. Тож, всім вдячний. І от нещодавно стало відомо, що Epic Games планує відтворити мультиплеєрний шутер Unreal Tournament 3.
але вже на базі Epic Online Service. Сторінку ж у Steam оновили та додали до назви гри літеру X. Наразі невідомо, що саме зміниться у грі, але ясно, що вона має бути безплатною. Також нічого не було сказано і про дату релізу. І хоча опис гри залишився тим самим, ще є інформація про те, що в грі не буде мікротранзакцій. Зате має з'явитися кросплей. Про це натякала літера X у назві. Тобто є думка, що це означає кросплей між Steam, GOG та Epic Game Store. Наразі ж, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Дякую всім тим, хто додивився до кінця. З вами, як завжди, був Human. Як завжди, слава Україні. І як завжди, кайфові вам гри.